У місті планують ліквідувати незаконні пункти прийому металобрухту. Про це заявив заступник міського голови Михайло Лисенко. Лише за останній місяць близько 200 осіб затримали під час крадіжки комунальної власності, а саме люків, ліфтового обладнання, телефонних ліній. Затримання проходило у рамках спільної профілактичної роботи патрульної поліції та комунальних служб міста. Фото деяких затриманих людей Михайло Лисенко оприлюднив на своїй сторінці у Фейсбук. Зазначає, у виховних цілях. 70% – це составляє хищення ліфтового обладнання, кабелей, а також люків. І 30% – це кабельної продукції компанії «Укртелеком». Обороти збавляти ніхто не збирається. Для нас це дуже великий ущерб. От, в принципі, тільки за один місяць городському бюджету нанесений ущерб в суму порядка 7 мільйонів гривень. Давно не снимали так массово. Были, ну, единичные случаи были, но так, чтобы массово давно не снимали. Это опасность. Тут же дети в школу идут. То есть это же не то, что просто канализация, то есть, или водопровод. Это дети идут в школу, могут упасть, поломать, разбить и так далее.